Олексій Онуфрієв, капітан муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». За плечима 23 гри у складі збірної України. Віталій Черній – головний тренер муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв», головний тренер кадетської збірної України, відомий працею на посаді головного тренера баскетбольних клубів «Київ-будівельник» та національної збірної України. Що ж, ми раді вітати наших ранкових гостей у студії «Нового дня». Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні вже анонсували глядачам, що планується турнір єдності. Я думаю, в першу чергу варто повідомити їм, що ж це за турнір, коли він буде відбуватись і де. Ну, этот турнир будет проходить в ближайшее время, уже с сегодняшнего дня начинается турнир. Пятница, суббота, воскресенье, спорткомплекс «Надежда». Команды, которые будут участвовать в этом турнире, это белорусские «Смоки», «Смоки Минск», «Батуми» и команда украинской высшей лиги «Прометей», ну, конечно же, «МБК Николаев». Чему самый турнир «Едности»? Чему такая назва? Ну, если посмотреть по названиям и по участникам, это турнир представляет три страны – Грузия, Белоруссия и Украина. И в этом весь и смысл объединения или, опять же, дружба между странами. На що сподіваються миколаївські учасники, на які місця, що ви очікуєте, можливо, на перемогу у турнірі? Во-первых, это турнир предсезона, где мы готовимся за счет этих игр, мы готовимся к чемпионату Украины в Суперлиге. Это подготовительный этап. Но мы ставим всегда перед собой самые высокие цели. И задача каждого игрока и задача команды в целом – побеждать, показывать достойный результат и качество игры, конечно же. Пане Олексію, а ось до вас, як до капітану муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв», хочеться запитати, які у вас сподівання, які переживання у команди, можливо, як хлопці готуються? Готуємося ми по повній, як говориться. По дві тренування, тренуємося, отрабатуємо схеми, комбінації. Ну, ми сподіваємося показати красивий баскетбол і в то же время потренировать свои новые там комбинации. У нас, как вы знаете, новый тренер. Отработать свои комбинации, потому что до чемпионата остается неделя. Через неделю мы начинаем сезон. И как бы подготовиться и перед зрителями показать красивый баскетбол и, конечно, выиграть турнир. Пане Віталію, ось тільки що сказано було вже, що ви нещодавно стали головним тренером муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». То поділіться із нами, як пройшло знайомство з гравцями, як прийняла вас миколаївська команда? Ну, знайомство пройшло дуже швидко, времени на якісь підготовительні етапи абсолютно не було. Сразу я після чемпіонату Європи з кадетської збірної приїхав в команду і робота закипіла. Це відповідально такий перший турнір, тільки познайомилися з командою, і вже є плани на перемогу. Ну, ми амбіціозні, і потрібно завжди ставити високі цілі для того, щоб їх виконувати. Якщо ми хочемо рости, то потрібно ставити високі цілі і йти завжди вверх. Тому плани завжди повинні бути максимальні. А ось якась така притирка була, якісь хоч складнощі, тому що при знайомстві все одно, все гладко не буває. Ну, це пусть залишиться нашою маленькою тайною, да. Но я доволен цим періодом і підготовкою, і знайомство, і все остальне. Як ігроки, так і руководство клубу дуже-дуже болеет душой за команду. Игроки хотят получить больше информации, хотят получить больше качества, да, той информации, которая приходит к ним. Ну и, конечно, это все выполнить на площадке. Міжнародний турнір, сильні команди, чи є якась особлива стратегія і чи, можливо, є якісь сильні сторони у суперників, на які варто було б команді звернути увагу? Ну, во-первых, все три команды, они имеют разный стиль, и это очень хорошо для нас. Грузины играют свой баскетбол, белорусы играют чуть-чуть другой баскетбол. Команда высшей лиги, «Прометей», они только собрались, это новая команда, вот они тоже хотят доказать
на что они способны. Поэтому для нас самое главное – соперник мы сами, потому что мы готовимся к чемпионату, мы готовимся к тем важным играм, которые будут в Суперлиге. И за счет этих игр мы хотим все-таки, как говорится, накатать состав, накатать ту игру, которая будет нравиться болельщикам. Мы надеемся, что это так будет. Кого запрошуєте на турнір, хотілося б дізнатися, тому що знаємо, що вхід вільний і мають змогу абсолютно всі бажаючі отримати задоволення від перегляду гри. Ну, як для тренерів, як для ігроків, підтримка болельщиків – це дуже важливо. І ми приглашаємо всіх на цей турнір, приглашаємо всіх на ці ігри. Ми чекаємо вас, ми чекаємо вашої підтримки не тільки на цей турнір, але й на чемпіонат України. Вы наш дополнительный стимул, вы наша поддержка. Так что мы ждем вас на этот турнир, на эти игры. Дякуємо вам. Ми бажаємо тільки перемоги миколаївським гравцям. Я думаю, що всім містом та області будемо тримати за вас кулачки. І бажаємо, щоб ви відчули підтримку миколаївських вболівальників, та й не тільки миколаївських, взагалі усіх гостей турніру. Дякуємо, бажаємо всього найкращого.